Привіт, мої любі! Діти, як називається планета, на якій ми живемо? Земля. А чи хотіли б ви полетіти у космос? На чому би ми змогли полетіти? На космічному кораблі або ракеті. А у космосі немає повітря, яким ми могли би дихати. А ще там дуже холодно. Щоб вільно дихати і не замерзнути, вчені змайстрували захисний костюм. А як він називається? Скафандр. А якщо ми з вами полетімо у космос, як ми будемо називатися? Космонавти. А чи знаєте ви найближчий об'єкт у космосі, на який ми можемо полетіти? Це Місяць, супутник нашої планети Земля. Навіть на швидкій ракеті до Місяця треба летіти більше, ніж 3 дні. 21 липня 1969 року на Місяці побували перші астронавти Ніл Армстронг, Майкл Колінз і Едвін Олдрін. На знак цього астронавти встановили там прапор своєї країни. Коли ви виростете, ви теж зможете полетіти на Місяць. А поки що пропоную з пластиліну зліпити ракету і космонавта, які побували на Місяці. Спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків. Зробили ось так. Місяць-братик в небі. На сопілці грає. Зірочок-сестричок щоночі вітає. А уранці в небі всі вони зникають. А тому що сонце землю освітляє. Молодці! Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, пластилін, паперова серветка, стик. А для космонавта потрібно ще, можна використати ватну паличку, ось цю частинку, або замінити на зірничок. Ще, якщо у вас є коктейльна трубочка, нам потрібна буде ось ця частинка. Спочатку ми з меншими дітками будемо ліпити ракету. Можна обрати будь-який колір. Я оберу жовтий. З цільного шматка пластилину ми зліпимо конус. Ось так розігріваємо долоньками і розкачуємо. Ось в якій формі буде наша ракета. Далі нижню частину ми ось так підрівняємо. Це буде корпус нашої ракети. Далі в ракети є віконця. Вони називаються ілюмінатор. Відщипаємо синього пластилінчика. Скачуємо кульку. Далі пальчиками стискаємо і кріпимо до корпусу нашої ракети. Такі ілюмінатори я зробила з одного і з іншого боку ракети. Далі зробимо крила для нашої ракети. Їх буде 4. Робимо 4 однакових шматочка, скачуємо їх у товсті невеличкі ковбаски.
тепер закріпимо наше крило до ракети. В нижній частині закріплюємо і ось так стискаємо з чотирьох сторін. Ось так. Тепер наша ракета може стояти. Зробимо їй гострий ніс. Скачуємо ковпаску і закріпляємо у верхівці. Ще можна ракету оздобити поясочком. Скачуємо в тоненьку ковбаску пальчиками. Ось так. І закріпимо в верхні частинки ось таким чином. Ось яка в нас ракета вийшла. Далі зі старшими діточками ми будемо ліпити космонавта. Космонавт одягнутий в скафандр. Ви можете обрати пластилін білого, сірого або жовтого кольорів. Від шматочка відриваємо частину для шолома. Далі відриваємо для рук два шматочка. І основна частина – це в нас буде тулуб і ноги. Почнемо з шолома. Скачуємо з вами кульку. Ось таку. Далі ми її трішечки стискаємо. З синього кольору ми зробимо захисне скло. Ось так. Треба розліпити трішечки, щоб воно тоненьке було. І спереді накласти. Далі ми з вами скачаємо ручки товстенькими ковбасками. Одна. І друга. Більший шматочок ми скачаємо у циліндр. Стеком в нижній частині ми ось так до середини розрізаємо. Це будуть наші ножки. Трішечки їх підправимо і відщіпнемо так, що неначе це ботинки. Одна ножка і вторая. Трішечки так поправимо. Далі стиснемо трішки тіло, закріпимо шолом, і руки. Далі стеком ось так ми відділимо. Поправим. Це буде наш пальчик на одній руці і на другій. Ось так.
сірого пластилінчика я відірву шматочок, щоб зробити нашому космонавту заплічний ранець, в якому зберігається повітря для дихання. А ще невеличку панель, яка буде попереду для того, щоб управляти їм. Перш ніж це кріпити, я відріжу шматочок від нашої трубки. Необхідно спочатку примірити. Ось так буде в нас закріплено. Стискаємо ось тут і з цієї сторони. І кріпимо наші деталі. Спочатку позаду ранець. Ось так. А тепер попереду закріплюю панель. На нашій панелі повинні бути кнопочки. Зробимо їх з пластилину іншого кольору. Ось який вийшов космонавт. Але це не все. Від ватної палички я відрізала ось ці кінці. І в мене утворилася ось така трубочка. Ми її використаємо для прапора. Візьмемо шматочок жовтого пластиліну і шматочок синього. З'єднаємо їх ось так. І закріпимо на нашій паличці. Закріпимо цей прапор в руці нашого космонавта. Ось як вийшло. По закінченню роботи серветочкою ретельно протираємо долоньки, наш стек, а також дощечку. Погляньте, які в нас вийшли ракета і космонавт. Чекаю від вас ваших робіт. А на сьогодні все. Пока!